об'єднати зусилля для перемоги. Франківські волонтери спільно з акторами нового театру збирають кошти на рації для військових. Їх відправлять для захисників 102-ї бригади 78-го батальйону Івано-Франківської тероборони. Бійці, каже співорганізаторка збору Анна Кальянова, зараз знаходяться на передовій. І такі засоби зв'язку для них життєво необхідні. Їм необхідні зараз рація. Загальна сума яких складає 160 тисяч гривень. Серед тих хлопців знаходиться мій рідний брат, а також його товариші, які теж стали моїми приятелями. От, і вони дали такий запит, насправді дуже ненав'язливо. От вони пишуть, ми пишемо часом, переписуємося, що вам потрібно, що необхідно. І вони кажуть, нам потрібні рації. От, і ми вирішили зорганізуватися разом також з рідним братом одного з хлопців, які знаходяться з моїм братом на сході. От, і ми вирішили розпочати цей збір разом. Для підтримки бійців паралельно зі збором коштів у новому театрі покажуть благодійну виставу «Полігон» або «Бубновий ельф». Зіграють її актори вже цієї суботи. Вартість квитків, каже актор Володимир Тафійчук, не встановлюють. Глядачі кидатимуть у спеціальну скриньку суму, яку зможуть. Це конспірологічний трилер. Обмеження 16+ стоїть. Вистава про те, як молодій сім'ї, на що готова молода сім'я піти для того, щоб ці зовнішні чинники, які намагаються розколоти цю ідилію, цю сімейну ідилію, таку, на що вони готові піти. Він політехнолог, вона психолог. Це він творча така особистість, яка нереалізований письменник. От, і за декілька днів вони дуже-дуже багато чого нового дізнаються один про одного. Детективна ситуація. Актуальність цієї вистави є справді в збереженні сімейних цінностей, в тому, як люди вирішують свої сімейні проблеми і на які жертви вони йдуть. Часу на збір коштів, кажуть організатори, мало. З необхідної суми вже є близько 90 тисяч гривень. Засоби зв'язку планують закупити і відправити бійцям наступного тижня. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.